«Між небом та землею». Саме під такою назвою у санаторії «Квітка полонини» відкрили благодійну виставку «Марафон». Виставковий проєкт «Між небом і землею» сьогодні презентується тут, на Закарпатті, на такій гостинній землі. Серед представлених експозицій – копії робіт Марії Приймаченко та Тараса Шевченка, які входять до колекції Національного музею Тараса Шевченка у місті Київ. А також майже 50 робіт сучасної української художниці Оксани Фурса, яка і стала ініціатором та ідейним натхненником даного проєкту. В мою експозицію входять 35 робіт з колекції «Яблунова медова казка» і 12 робіт колекції «Крила». Досить масштабна виставка. Ви бачите, що ми привезли навіть інсталяцію їжаків, яким вкрит зараз Київ і половина нашої держави. Важко було її привезти, але ми дуже хотіли передати повністю той антураж, який в нас був в Національному музеї Тараса Шевченка. Я щаслива, що ця виставка відкрита. Триває саме тут, у Квітці полонини, Закарпатський арт-хаб. Благодійна виставка «Марафон» розпочала свою мандрівку світом із Києва. Пізніше потрапила до Канарських островів. А зараз честь долучитися до проєкту отримало Закарпаття. Ми маємо честь приймати в себе виставку, яка показує надію, яка не вмирає, яка є завжди з нами. І таким самим чином ми не лише оздоровлюємо завдяки мінеральним водам та процедурам, ми оздоровлюємо завдяки мистецтву. На захід завітали поціновувачі мистецтва з усієї області. Серед присутніх – представники Закарпатської обласної ради та обласної військової адміністрації. Мені дуже приємно сьогодні відвідати виставку пані Оксани. Представлені унікальні роботи, патріотичні. Завдяки нашим прекрасним талановитим людям, митцям, нашим збройним силам, які сьогодні оберігають наше мирне небо, дасть Бог, все буде добре, Україна переможе і ми будемо літати з надією, з вірою в краще майбутнє. Ні культура, ні мистецтво, ні освіта. Жодна галузь не буде стояти осторонь того фронту, який несуть наші воїни. Тому ми їм цим саме надихаємо і говоримо про те, що ми разом з ними. І виставка сьогодні це підтверджує. Тому що ті крила, які намалювала авторка, яка написала на своїх полотнах і передала, це символізує те, що Україна вийде на крилах переможницею. І це саме велике досягнення буде, наше спільне, для того, щоб доказати ворогу, що ми не зламні. У нас є крила, які ніколи ніхто не зможе нам зламати. Цього дня Оксана Фурса урочисто презентувала загалу нову картину. Її художниця намалювала саме тут, у Закарпатті. Я маю честь бути подругою Оксани Фурси. І, звичайно, вона дала мені таку велику місію представити її колекцію, але, здається, краще, ніж вона сама, ніхто не може розповісти. Благодійна виставка «Марафон» має на меті збір коштів для відродження українського мистецтва, закладів творчої освіти, постраждалих під час війни, допомоги творчо обдарованим дітям, музеям, культурним закладам. Завдання проєкту – підтримати Україну, її культуру, її мистецтво, підтримати генофонд, творчий генофонд української нації. Тому це дуже великий і дуже масштабний проєкт, і ми бажаємо йому успіху, розвитку і втілення всіх тих мрій, які в нього закладені. Відкриттям цієї виставки в санаторії створили Закарпатський культурний хаб, що стане добрим кроком до потужної всебічної співпраці з митцями і надалі. Сьогодні на виставці було оголошено про те, що у Квітці полонини відкривається Закарпатський мистецький арт-хаб, і це насправді є так, тому що Квітка полонини підтримує мистецтво, підтримує творчих людей Закарпаття, Західна Україна. Ніколи не були окремо від всіх інших частин. Тому ми хочемо показати, що ми всі разом, тільки об'єднуючись, ми можемо перемогти ворога. І завдяки тому, що ми є разом, ми є сильні і ми є єдині. Експозиція триватиме в санаторії «Квітка полонини» до середини січня 2023 року, а у майбутньому помандрує до США, Японії, Канади та Європи.